Троє українських поранених моряків нині на карантині в СІЗО Лефортовому. Їх перевели з іншого ізолятора Матроської тиші у суботу. Якщо стосується карантинного режиму, то при переміщенні з одного ізолятора в другий, дійсно, розміщають в одиночних камерах заключених, і я думаю, що свої напрямки вони будуть обращатися так, хоча це є нарушенням Женевської конвенції. Тепер усі 24 військовополонені будуть в одному СІЗО – Лефортовому. До цього часу Андрій Артеменко, Василь Сорока та Андрій Ейдер були в медичній частині. Вони зазнали поранень під час атаки російськими прикордонниками українських трьох суден. Нам відомо, що у Василя Сороки залишаються проблеми з рукою. Вона має набряк. Хлопцю важко згинати пальці. У Андрія Артеменка – осколкові поранення руки та очей. Вони постійно сльозяться. У Андрія Ейдера до цього часу залишаються осколки в обох ногах, поранення колінного суглобу та руки. Раніше поранені перебували у СІЗО «Матроська тиша». Там адвокатам значно простіше було відвідати затриманих. У Лефортовому система пропуску для правозахисників складніше, каже Микола Полозов. Тепер і речі передати не так просто, повідомила в ексклюзивному коментареві 4-му каналові російська журналістка Вікторія Івлєва, яка допомагає полоненим українцям у Москві. Я у них не була жодного разу. До них пускають тільки адвокатів. Ми лише передачі носимо. Це спеціальна кімната для прийняття передач. Там оглядають і потім працівники розносять по камерах. Це система в Лефортовому. А в Матроській тиші можливо і передачу принести. І там є електронна черга на передачу, чого немає в Лефортовому. Але це для моряків і для нас вже у минулому. Нині росіяни не надали жодного медичного документа, який би підтверджував поліпшення стану здоров'я моряків. І це попри резолюцію ПАРЄ, яку ухвалили минулого тижня. Нині українські консули у Москві намагаються потрапити до поранених українців. Сподіваються, до кінця тижня зможуть особисто побачити хлопців.